Спеціалізуємося на мисливській та тактичній зброї. Зараз найпопулярніші, напевно, що це нарізні карабіни. Ось такого формату, напівавтоматичні обов'язково, тому що болтові карабіни не користуються такою популярністю, як напівавтоматичні. Тут простіша система, є можливість швидко використати її при необхідності. Ну, я сподіваюся, що такої необхідності не буде, але для військових особливо саме такі даймонди в хорошому ціновому діапазоні, вони користуються популярністю. І це популярні набої, так як калібр 223 або 5,56 НАТО є в вільному доступі, він є в великій кількості. Продається 223 калібр в достатній кількості, але лише по дозволам, виключно для тих, хто має дозвіл на зброю, не конкретно на цей калібр, на нарізну. Великий вибір помпових рушниць, які також користуються популярністю, бо вони дуже прості в використанні. Ось такого формату помпові рушниці. Вони дуже прості у використанні, тому що кожна людина легко навчиться ними користуватися. Вони перезаряджаються вручну, тобто потрібно передьорнути затвор, і рушниця спрацює. Але стріляють, звісно, поодиноко, не так, як військова зброя, але як самозахист для домашнього використання в домі, для захисту своєї оселі, це ідеальний варіант. По-перше, він бере будь-які набої, тобто вони можуть бути ржаві, вони можуть бути неважко 24-28 грам. Будь-які набої він використовує, бере і буде спрацьовувати на них завжди. І також зручний є приклад тактичний, людина зручно може тримати його. Тобто, ну, комфортна зброя для використання навіть для жінок, тому що вона легка, вона дуже практична. Помпові рушниці, починаючи від 12 тисяч і вище, в залежності від модифікації. Це досить доступна зброя на даний час і доступні набої на неї. В ціновому діапазоні набої десь приблизно 15-50-16 гривень. Тобто ви можете покласти собі на всяк випадок пачку дома, яка буде лежати у вас для використання, наприклад, або поїхати на стрільби і тренуватися безпосередньо в Вінниці, точніше в Якушинцях, є стрільбище «Хантер». Можна там навчитися стріляти, отримати базові навички стрільби. Тобто людина може з інструктором навчитися, як правильно поводитись безпечно зі зброєю, які тримати в руках, які безпечно переносити і також як влучно стріляти. Це буде від 15 десь тисяч так, гривень. Тобто це коли йде мова про гладкоствольну напівавтоматичну зброю. Зараз насправді попит був зріс достатньо, скажімо, більше, це помпові рушниці, то тут ми можемо говорити про ціну від, скажімо, 11 тисяч гривень. Ось таким чином. Ну і цінова політика, зрозуміло, що в лінійці гладкоствольної зброї вона може бути до, там, ми бачимо, там 60, навіть 80 тисяч гривень, так? Якщо нарізна, то на даний момент це... Ну, максимально виходить, що 20. Ну, ось так, 20 тисяч гривень.